Всім привіт! Ми сьогодні будемо робити піцу. І ми будемо сьогодні показувати, як зробити піцу в домашніх условіях з того, що у нас є. Наш рецепт. Да. Перш за все, беремо основу для піци. Уже чуть-чуть ми туди заготовили кетчупа. Кетчуп і майонеза. Значить, це наші продукти. Сир, сосиска і огірок. Так, беремо де наш? Ось все. Кетчуп. Так, на піцу. Наносимо на піцу кетчуп. Да. Нанесли кетчуп разом з майонезом. Да. Кетчуп і майонез. Значить, вкус піци буде залежати від оцеї кількості основи. Від оцеї кількості самого кетчупа, тому що воно придає пікантності і вкусу. Так, розмазали. Окей. Так. Тепер ми беремо. Значить, тепер у нас буде колбаска. Сосиска наша, сосиска. Оскільки піца це такий продукт, який получився в результаті того, що не було чого їсти, і з остатків, от у нас остатки є. У нас всього-навсього одна сосиска, у нас всього-навсього чуть-чуть було кетчупа, чуть-чуть майонеза. О, все, сосиски. Да. Ми, звісно, ще взяли огірок. Соленый. І взяли чесничок. Да. І взяли чесничок. Я думаю, що воно дасть вкуснішого. Воно дасть трошки такої нотки якоїсь. Да. Цікавої нотки дасть. Наші огірочки викладаємо теж. В піці його не повинно бути багато, але не повинно бути й мало, скажімо так. О, і наш чесничок красивенький. Сюди. Комусь попаде. Кому попаде, тому буде презент. О, тепер ми ще чесничок чуть-чуть поріжемо, щоб кожен попробував. Все, тепер притрушуємо нашим сиром. Спочатку чуть-чуть, а потім ми достанемо і ще насипемо. Я думаю, що ми не будемо багато. Ми зробимо, якщо хочеш більше, зробимо більше, так уж і бить. Да. Зробимо так, щоб він тягнувся, він такий вкусний, коли тягнеться, то вкуснятина така получається. Все, є. Несемо в печку. О, ставимо. Значить, у нас температура зараз. Показала? Угу. Все, закриваємо. І залишаємо на 15 хвилин. Хочу показати, звідки ми брали наші красиві чеснички. Ось у чесничок. Ось і наша піца готова.